Під час прес-конференції у Тернопільському прес-клубі Лілія Гриневич розповіла про реформування освіти та субвенції, які йдуть з держбюджету на фінансування галузі. Мету приїзду сформулювала як робочий візит. Я хочу доповісти вам, що зараз вже Національним агентством забезпечення якості вищої освіти затверджено 100 компетентнісних стандартів вищої освіти, які розроблялися і науковцями, і науково-педагогічними працівниками, і головне – роботодавцями. Ми так само. Ми організовували цю роботу і зараз нас підготовлено так понад 280 таких стандартів. Але уповноважені їх затверджувати саме Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. Символічно, бо вони якраз пропрацювали 100 днів, ці стандарти вже затверджені. Це означає, що ними будуть вже керуватися вищі навчальні заклади з цих спеціальностей з нового навчального року. Ми ухвалили стратегію, яка пов'язана з вивченням і викладанням англійської мови у вищих навчальних закладах. Справа в тому, що всі дослідження демонструють про те, що економічний розвиток країн дуже залежить від знання громадянами англійської мови. Прес-конференція тривала півгодини. О 15:30 міністр освіти приїхала в педуніверситет, зустрілася з викладачами тернопільських вишів, говорила про те, як стати успішною людиною. Якщо ця зустріч може принести користь сьогодні системі вищої освіти, може сприяти згуртуванню, може сприяти напрацюванню якихось комплексних класних рішень в галузі системи вищої освіти і, власне, допоможе, дасть такий поштовх вищим навчальним закладам Тернополя, ми вважатимемо, що ця зустріч дуже важлива. На зустріч прийшли майже 100 осіб, повідомив ректор педуніверситету Богдан Буяк. Лілія Гриневич – кандидат у нардепи в багатомандатному виборчому окрузі від однієї з політичних партій. Юрист Тернопільського осередку Комітету виборців України Володимир Курило її робочий візит на Тернопільщину аналізує так. В даному випадку все ж таки можна її розцінювати як представника суб'єкту виборчого процесу. З другої сторони, вона говорила про профільні моменти, якими вона займається, які вона курує, в уряді здійснює і виконує. Розказувала вона про минуле, про сьогодення і про майбутнє освіта. З її слів там не можна сказати, що вона там закликала виборця агітувати за чи проти тої політичної сили, яку вона представляє, чи власне за себе. Тобто, власне, в зазначеному порушення немає. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини.